Під 5-ю міською лікарнею в Одесі черга зі швидких. Регіон зараз на першому місці по захворюваності на ковід. Впродовж тижня кількість недужих там була більше тисячі. В основних лікарнях міста брак вільних місць. Тому почали відкривати медзаклади другої хвилі. Відкривається ковідне відділення в єврейській лікарні, готова також 10-я лікарня, 8-я лікарня. З якого кількості ми б лікарні не відкрили під ковід, якщо люди не будуть самі себе защищать своє здоров'я і вакцинуватися, нам не вистачить ні одної лікарні. Б'ють на сполох і медики у Мелітополі. В мережі з'явились кадри із інфекційної лікарні. Медзаклад забитий хворими на ковід. Майже не залишилось місць і в інших відділеннях міста. Для хворих розгортають відділення на 70 місць у сусідній Якимівці. Міський транспорт у Мелітополі ходить 3 години зранку і ще 3 ввечері. Возить людей тільки з паспортами щеплення чи ПЛР-тестами. В самому Запоріжжі влада перепрофільовує для хворих ще одну з міських лікарень на 150 місць. І якщо з місцями для недужих поки немає проблем, дошкуляє інша біда – брак медперсоналу. Наша область знаходиться напередодні потрапляння в червону зону. Зробили ми ці ліжка, організували кисень, виділили кошти, закупили ми концентратори, але немає лікарів, які мають надавати цю допомогу. Це велика проблема. Складна ситуація і у мільйонному Харкові. За тиждень у місті відкрили останні резервні лікарні. І вони переповнені під зав'язку. Лікарня була заповнена за 1,5 доби. Ми заповнені на 110%. Тож у місті посилили контроль карантинних норм. За дотриманням правил помаранчевої зони слідкують 17 мобільних бригад у складі працівників поліції та Держпродспоживслужби. У громадському транспорті, в магазинах вже почали складатися протоколи і на порушень, які самих мешканців, і на магазини, які не виконують вимоги. А з понеділка обмеження лише посилюються. Таке рішення прийняла обласна та міська комісії. Заборонити приймання відвідувачів у кінотеатрах, кінозалах, театрах та інших суб'єктах діяльності у сфері культури з наповненістю кінозалів або залів понад 50%. Утриматись від проведення всіх масових розважальних, спортивних, рекламних та інших заходів. Від проведення масових заходів просять утриматись і у Львові. Наприкінці тижня засідала міська комісія. Вона вирішила відправити учнів 5-11 класів спочатку на дистанційку, а потім на тиждень канікул. Також у місті призупинили планові госпіталізації у медзаклади. Ми бачимо тенденції. Тенденції дуже небезпечні, тому треба цю хвилю зупинити. Зупиняючи очне навчання, фактично на 2,5 тижні, ми маємо можливість розірвати цей ланцюг. Так само зупиняючи 14 числа всі масові заходи в місті Львові. Як далі працюватимуть міські ринки, заклади харчування, магазини та бізнес, у мерії обіцяють повідомити вже цього тижня. Тоді знову засідатиме міська комісія із надзвичайних ситуацій. Давлення. Посмотрите, ноль стоїть на датчики, на манометрі, видите? Херсонська обласна лікарня вже тиждень без газу, без тепла та гарячої води опинилися понад 500 пацієнтів лікарні. У закладі зо 20 відділень. Через жорсткий карантин всередину не пускають. З медиками спілкуємось на вулиці. Персонал зізнається, воду для підготовки хворих до операції гріють чайниками, некомфортно породіллям та новонародженим. Ми використовуємо електроприбори, використовуємо грілки для зігрівання. Ну і тепліше одягаємо. Ну це, звичайно, не дуже комфортно мамам. На даний момент в приміщеннях 16-18 градусів тепла, от в день світловий, вночі холодніше, звичайно. Блакитне паливо – одній із найбільших в області лікарень. Відключили газівники за вимогою постачальної компанії «Укргазресурс». В суботу вони приїхали і в суботу вони виповнили опломбіровку вводних узлов учету. Тобто, от ви бачите, задвіжечка –
которая пломбирована, вот есть номер пломбочки. Боргів медзаклад немає, а в Херсонській обласній раді, які підпорядковуються лікарня, лише руками розводять. Чому так зненацька лікарню відключили від постачання блакитного палива, не розуміють і чиновники. Тим паче, згідно договору з постачальником, про це мали попередити заздалегідь. Договор передбачає односторонню відмову від виконання обов'язків, якщо друга половина чи друга сторона буде повідомлена про це не пізніше, ніж за 30 днів до прийняття цього рішення, або 20 робочих днів. Ми повинні оголосити тендер, ми повинні обрати переможця цього тендеру, укласти договір і рухатися далі. Через відключення газу медзакладу керівництво області звернулося до СБУ, а директор лікарні – до поліції. Там відкрили кримінальне провадження. Відкрите кримінальне провадження за статтею 356 Кримінального кодексу України – це самоправство. Санкція статті передбачає покарання від сплати штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до арешту на строк до 3 місяців. У компанії «Укргазресурс», з якою обласна лікарня підписувала угоду, з журналістами спілкуються тільки через інформаційний запит. У відповіді постачальник пише, що відключив газопостачання законно. Мовляв, лікарня порушила умови угоди, бо не надала показники споживання газу. Припинення газопостачання на об'єкті Херсонської обласної клінічної лікарні сталося внаслідок систематичного порушення умов чинного законодавства та безвідповідального відношення керівництва лікувального закладу в частині забезпечення установи енергоносіями. У лікарні це заперечують. У нас стоїть узел учету, який вважає потреблення газу. Він в електронному форматі, тобто независимо від того, передали ми дані, не передали, поставщик газу, тобто «Укргазресурси», і Херсонгаз видить, скільки ми газу потребуємо. Наразі медзаклад оголосив новий тендер, але процедура обрання постачальника займе близько місяця. За цей час у Херсон можуть прийти морози, а пацієнти так і залишились поки без тепла. Поки більшість лікарень країни страждають від холодної погоди та відсутності опалення, у цьому ковідному шпиталі на Волині ще 3 тижні тому почали обігріватись, як тільки відчутно похолодало. Батареї на день їх я не пробую, а ночі вони теплі, тепло ми не замерзаємо. Опалюється, а як же? Опалюється кімната, тепло, гарно. 3 роки тому медзаклад відмовився від використання газу, почали опалювати дровами. Обігрівають лікарню 2 котлами. Один для води, інший дає тепло. Якщо на вулиці тепліше і палати добре нагріває сонце, подачу тепла призупиняють і відновлюють на вечір. 22 куба ми спалюємо за днів 8. Це... А на твердопаливному? На твердопаливному палимо тільки в день. Як гріємо воду. Тож медустанова не залежить від коливання ціни на газ і відчутно економить. Тим більше, що на Волині сировину з відходів деревообробки простіше купити. Кожного дня, щоранку, зранку і звечора контролюється температурний режим в приміщенні, в палатах. І подається дані в управління. І тоді приймається рішення, яку температуру подавати, щоб було комфортно для пацієнтів. Тепло у палатах важливе не лише для комфорту медиків та пацієнтів. З початку пандемії коронавірусу корпус Волинської обласної лікарні перепрофілювали під ковідний шпиталь. Наразі на лікуванні у медзакладі є 150 пацієнтів, сотня з яких під високими потоками кисню. Холод у палатах може лише погіршити стан хворого. Інфекційний корпус, адже там знаходяться пацієнти з температурою. Там пацієнти важкі з ознобами і тому подібними речами. На початку чи всередині вересня ми мали холодні дні. Ми мали дні, коли температура сягала там близько 6-7 градусів вночі. Тому прийнято було рішення включити опалення дещо швидше. Температурний режим в корпусі в Боголюбах є комфортний – 18-20 градусів. Поки котельня працює на мінімальному режимі, за добу тут спалюють до 3 кубів щепи. Колоди використають, коли настануть сильні морози. Наявність власної котельні і перехід на енергоощадні технології дозволяє лікарні самі регулювати власний комфорт і не залежати від міста чи навколишніх сіл.